Всім привіт! Продовжую робити шолом Урок-Хая. І зараз роблю вже другу детальку. Оце у мене якраз викрійка на неї. До речі, в процесі роботи вже трошечки підкоригував, тут відрізав. Якраз були частинки зайві. Ще я зрозумів свою помилку в очниці. Неправильно її повів. До речі, її дуже легко помітити, якщо просто бути уважним. Дивіться. Маючи креслення, яке у нас в повному розмірі. Ось наша лінія нижня. Це лінія оцього ребра. Ось кути ось цієї деталі. І суть у тому, що оце ребро повинно приходити майже всередину між цими кутами. А у мене тут виходить, що ця лінія йде буквально в кут. І це мені одразу вже і зробило, додало мені роботи вже. Бо якщо я отак виставляю, то щілина не дивиться якби вперед, вона дуже якби вверх дивиться. Це погано. Це можна буде виправити, не питання. Я зроблю відпалювання, коли буду робити відпалювання вже всіх деталей, метал стане м'якішим, і я це переправлю. Але ось, у мене повинна бути ця лінія іти ось сюди. От. А ця лінія повинна бути вища, бо це у мене ширина очниці. Ось так. Ось така суттєва помилка моя. Але нічого неможливого, плюс у мене залишаються викрійки на більш-менш правильні деталі, які буде набагато простіше робити вже у майбутньому. Зараз у мене процес розробки, і розробка завжди займає в 2 або в 3 рази більше часу. Ось так. А ще помилочка була в тому, що бажано було би відпустити заздалегідь цю деталь. Ось в цьому місці чогось тріснуло. Таке дуже рідко, але трапляється. Я наклепував перед набиванням цього центрального ребра. Я виковував його і, мабуть, десь підгартувалося, тому пішла тріщинка маленька. Я зараз його заварив. І зсередини його буде видно. Вот. В принципі, нічого такого суттєвого демеджу шолому це не нанесе, тому що ми варимо шоломи все одно і місця зварки дублюються всередині. Тобто я коли тут закінчу працювати, я продублюю це все діло зсередини, і це буде дуже міцно. І от по зварним швам, я навіть не пам'ятаю, щоб у мене лопались шоломи. Дуже рідко. Зазвичай проблема, що просто прибивають товщину. Наприклад, якщо у вас шолом з товщини 2,5, ви можете отримати такий потужний удар колись, що трошечки метал розійдеться. Це не призводить одразу до розрушання шолому, що він на вас одразу розвалюється. Ні, це просто маленька тріщинка, яку побачивши, треба ремонтувати шолом. Тобто бажано в такому шоломі вже не виходити в бугурт і залишити його під ремонт. Після ремонту, після заварювання ззовні і зсередини, знову можна довгий час користуватися таким шоломом, але вже знати, що це беушний шолом, в нього вже є якісь проблеми, і на це дуже сильно звертати увагу. Як бачите, тут я заварив, десь в цьому місці була проблемка. І здається, нічого там зараз не видно навіть. Так. Ось зсередини воно. Ось видно зварний шов. Трошечки. Треба буде його продублювати. До речі, таким самим зварним швом будуть ці всі деталі ось так ще проварювати всередині, в кінці роботи. Така морда. І те, про що я казав, то очна щілина повинна бути ось так. Зараз. Ось так направлена. Ось звідси виходити. А вона виходить звідси. Перетещу.
Оце от помилка у мене була. Збирається. Цікаво. До речі, ось вже третя деталь. І тут у мене, здається, вдалося зробити цю викрійку таку, що вона просто сюди встає і майже ідеально. Тобто я не підрізав її, нічого там ще не коригував. І вона ось просто отак от встала. Це дуже рідко буває, коли робиш перший раз. Наприклад, цю деталь я підрізав, вирівнював потім. Тут ще в мене зайвого точно є. Цю деталь я тут зверху вирізав і потім ще й пересверлював отвори, тому що я насверлив спочатку ці отвори, все зібрав, зрозумів, що в мене не ті розміри, зрізав все по отвори якраз, порозсверлив іще раз ці 5 отворів і вже тоді накинув на цю деталь. І ось носик, тут теж він буде ще зрізатися. Тобто коригувань зазвичай багато, коли робиш перший раз. Вот. Ну і ця штука стала досить нормально, тому це гарний знак. А ще до мене приїхали ось такі малюнки, намальовані вручну, в такому трошки стилі а-ля давньо-середньовічному. Оце був перший варіант, який запросив по моїх цих ідеях. Художниця намалювала його, мені все сподобалося, але я ще захотів, щоб цей варіант картинки, я зроблю з нього принт на футболку. І мені треба було більш заповнені поля ось ці, бокові ось ці і ось ці. Тут дуже цікаво вийшло. То скоро я це відфоткаю і замовлю принт. Подивлюсь, як це виглядає. Якщо норм, то, по-перше, я зареєструвався на сервісі Teespring. Там можна вже купляти, як це називається, мерч. І частина з продажів, частина прибутку йде мені. От. Це якби підтримує мене. І плюс я розбираюсь, де можна замовляти не так дорого в Україні. І чи зможуть там на тій фірмі виставити мої просто дизайни, щоб всі, хто з України, міг купити це там дешевше і швидше. Бо є у мене одна контора знайома, в якої я собі замовляв деякі речі, і, здається, там все норм, мені подобається. Просто треба зробити дизайн, взяти його, отримати, показати, що воно ось таке, і тоді вже якось пропонувати більш серйозно. Зараз це просто інфа, яка ось, ще нічого не зроблено, просто ідея, і ви її почули найперше. Щодо картинки, як бачите, у нас є рицар на білому коні і курка, яку наштрикує лицар, до речі, в синьо-жовтих кольорах. Я дуже сподіваюся, що це пророче. Ось у нас є небесне воїнство з древнім варіантом тризуба і якісь темні сили відлітають від нього. Цікаво, що ж це за темні сили, у яких буква В і буква З на шеврончиках, а? Коротше, така ілюстрація, яка ілюструє поверження оцієї двоглавої курки. Думаю, буде дуже кльовий принт. А ось так я вже накидав невеличкий чорновик, як хочу, щоб виглядала майбутня футболочка або лонгслів. Як бачите, робота просувається, зйомки йдуть, а все це завдяки Збройним силам України, які захищають наше небо і дають нам змогу працювати. Отож, як ви знаєте, гроші з Патреону я використовую на волонтерство. Дякую вам за цю можливість. Всім пока!